завжди прекрасно. Ти на пляж приходиш, добре, якщо в тебе є гривень 500 відвалити собі за якесь там бунгало з коктейлями, але якщо в тебе цих раптово грошей немає, ти приходиш на пляж публічний. І тобі тут хочеться банально а. переодягтися і б. сходити в туалет. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ми приїхали з вами на фонтан подивитися, чи є куди сходити в туалет. Тим подивимося. Щось поки не бачу. Холодне пиво, креветка. Тобі жарко, ти ж хочеш холодного пива, правда? Ну, хочеш. А куди потім дівається холодне пиво з твого організму? Ну, звичайно, можна сходити по старінці в море. Але ж ми начебто народ цивілізований, ми ж не хочемо ходити в море. Ми хочемо нормальну вбиральню, щоб можна було туди зайти. З дитиною, наприклад, якщо вам треба. Не кажучи про те, що переодягтися тобі немає де. Ти приходиш на пляж і ти такий... Ну, в рушничок. Та не хочемо ми в рушничок. От поясніть мені, будь ласка, люди, що заважає от поставити ось тут, наприклад, біотуалет, або два, або три. Ми розуміємо, що стаціонарного туалету тут не вдасться облаштувати, але тим не менше, чому не поставити цих будок? Таке враження, що біотуалети існують тільки для якоїсь краси, як частина музейної експозиції. В нас їх ніде практично немає, але я не думаю, що вони коштують аж так дорого, щоб собі розщедритись на пляж, поставити від 5 до 10 штук таких, аби людям було легше дихати. Ідемо. І Бог же з ним уже з туалетом, з біо, ладно. А роздягалки чого не поставити? Це три фанерки з половиною. Не всім завжди буває зручно перевдягатися ось так от стоячи. І оце от все робити. Ну але щось не видно, не видно. Кафешка. Де спитаємо, може в них туалет є? Ну, поки я пішла і обійшла, я витратила хвилин 10 хороших. Тобто туалети є, вони розкидані вище по схилу, ближче до траси здоров'я. Ну, мало задоволення в спеку лізти аж туди, щоб відвідати вбиральню. Таке. Ну що, якщо, в принципі, помножити кількість досить таки дорогих кав'ярень і ресторанів, які тут базуються вздовж берега, то за дохід від одного з цих ресторанів за вихідні можна купити вагон, по-моєму, біотуалетів. Ніхто це називатися не буде, тому що в нас, звичайно ж, є пляжі муніципальні, а є не муніципальні. Але міська влада, якось здається, повинна думати про те, щоб людям було відпочивати комфортно. Йдеться не тільки про те, що в нас немає укриттів, ми вам про це розказували, а й про те, що банально немає як перевдягтися, немає як піти з дітьми до вбиральні, коли вони хочуть. Історія оця радянська, йди попісяй в воду. Ну, давайте вже трошки відходити від цих стандартів. Ну, це ж ні, це фу-фу. Добре, йдемо ще, перевіримо ще один пляж і вже тоді точно. Ну, не обов'язково йти на пляж, щоб навіть звідси побачити, що ніяких ні перевдягалень, ні туалетів, навіть біо, тут немає в помині. Пляж ти пляж. Хочеш дікарем, бери з собою пакет і роби свої справи в пакет. Ми щиро сподіваємося, Люба, наша і дорога міська влада, що це все зміниться з часом, що в нас будуть нормальні умови для людей, які приїжджають в Одесу, які не будуть змушені бігати, як я оце, шукати вітра в полі, невідомо де, для того, щоб якось зробити свої природні потреби. Поки ми ждемо, ми вам передаємо велике вітання. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і побачимось іще.